У Кам'янському шматок фасаду вбив 15-річну дівчину. Разом з друзями вона йшла повз п'ятиповерхівку, коли згори їй на голову впав уламок ліпнини. Хто винен у смерті школярки – далі у сюжеті. Компанія підлітків ввечері прогулювалась проспектом, та коли проходили повз п'ятиповерховий будинок, з його даху відірвався шматок бетону. 15-річній Аліні пробило голову. Друзі одразу кинулися до станції швидкої, що розташована поряд. Життя дівчинці медики рятували більш ніж добу. Дівчинка, дитина поступила в крайне тяжкому стані з загрозою для життя. Травма несовмістима з життям. Батьки дитини шоковані і спілкуватися з журналістами відмовляються. Мешканці будинку, на очах яких сталася трагедія, розповідають, їхній п'ятиповерхівці 80 років. Фрагменти фасаду з неї падають постійно. Це вже не перший раз. Тут як-то машину грохнуло чоловіку, вони тоді збивали. Та й та частина обривається. Тут мій сусід, дідусь, як-то чудом збіжав, в магазин йшов. Та частина упала. У міському комунальному департаменті не приховують. В аварійному стані більш ніж половина житлового фонду Кам'янського. Ремонтувати дах і фасад саме цього будинку планували найближчим часом. Навіть гроші з міського бюджету надали. Ну, к сожалению, сезон тільки починається, ми не встигли виконати те, що повинні виконати. Хто саме винен у трагедії, тепер з'ясовують правоохоронці. Підготовлені запити до різних інстанцій, установ, організацій, міськвиконкому, жилищно-комунального фонду для проведення об'єктивного слідства. Після трагедії комунальники обстежать усі старі будинки міста, а поки що повз той, де загинула Аліна, і далі ходять люди. Ви подивіться, от на сьогоднішній день, це, вважайте, оббили, ніхто не оградив, нічого. Понимаете, вот тут следующий поляжет. Сколько детей должно лечь? Сьогодні 15-річну дівчину поховали. Мирослава Клячева, Наталя Гусак, Володимир Штангелов. Деталі.